Хто саме і що заявляє у Москві про псевдовибори на Донбасі? Чергове падіння рубля та яке місце посіла Росія у так званому рейтингу благополуччя? Давайте подивимось далі в огляді. У МЗС Росії псевдоголосування у так званих ДНР і ЛНР визнали, ще й привітали мешканців Південного Сходу України з високою явкою. Відповідну заяву розмістили на сайті закордонного відомства. У ній закликають Київ налагодити відносини між центральною владою та представниками Донбасу. А от президент Росії Володимир Путін поки ніяк не прокоментував ці події. Черговий чорний понеділок для російської валюти. З відкриттям ранкових торгів рубль знову став стрімко падати. 43,58 копійок за долар США та 54,41 за євро. Це поки що не історичний максимум, але вже дуже близько. Нагадаю, для порятунку валюти російський Центробанк вирішив підняти ключову ставку. Зробили це у п'ятницю, але ефект тривав недовго. За прогнозами, рубль і далі буде знецінюватися. Росія посіла 68-ме місце у індексі процвітання, оприлюдненому британським інститутом Легатом. Автори рейтингу аналізують досягнення у економіці, можливостях ведення бізнесу, урядуванні, освіті, системі охорони здоров'я, безпековому і оборонному секторах, захисті прав і свобод, а також доходи населення. За рік Росія втратила 8 позицій. Це найбільше зниження рейтингу серед європейських країн. На думку авторів індексу, найбільша проблема у Росії із державним управлінням та дотриманням права на особисту свободу. Лідером рейтингу знову стала Норвегія, за нею йдуть Швейцарія і Нова Зеландія. Україна посіла 63-тє місце. Литва вперше приймає масштабні військові навчання НАТО. У операції «Залізний меч» 2014 беруть участь 2,5 тисячі солдатів із Чехії, Канади, Естонії, США, Німеччини та інших країн. Також будуть задіяні 300 одиниць техніки. Раніше ці навчання були національними. Однак у зв'язку з російською агресією в Україні Литва попросила допомоги НАТО. Тепер на її полігонах тренуються військові з усього альянсу.